Реформування української медицини продовжується, і цього року грядуть нові зміни. Проте, як і попередньо, оплачувати медзакладам будуть лише за пролікований випадок. Бюджет програми медичних гарантій у 2021-му передбачає 123 мільярди гривень. Сума договору буде формуватися на основі того, як заклади будуть подавати статистику за 2020 рік. Статистика буде рахуватися по тому, наскільки заклади вносили свої дані в електронну систему охорони здоров'я. Нова програма медичних гарантій стартує вже з 1 квітня. Окрім вже діючих пакетів безкоштовних медичних послуг, на цей рік додали нові. Перша новація – це пакет стаціонарної психіатричної допомоги, містить коефіцієнти за складність випадку. Тобто та лікарня, яка має більш складних пацієнтів, вона буде отримувати більше коштів. Також до безкоштовних послуг увійде лікування туберкульозу на первинці та ведення вагітності. Цей пакет буде доповнювати вже ті пріоритетні послуги, які ми мали в програмі медичних гарантій у 2020 році. Це, власне, були пологи, це рання неонатальна допомога. Коли, власне, буде оплачуватися кожен місяць помісячно про те, як буде лікар спостерігати за вагітною жінкою. У Львові також створять моніторингову групу, яка буде спостерігати за якістю надання медичної допомоги у медзакладах. Якщо цього не буде зроблено закладом, відповідно, у Національній службі здоров'я України є декілька інструментів, які ми можемо застосувати. Це і створення плану усунення недоліків закладом, і потім штрафні санкції, якщо цей план не виконується. Це і припинення фінансування закладу за певними пакетами послуг. Ну і крайня міра – це розірвання договору. Зазначимо, що минулого року за договорами НСЗУ виплатила медзакладам понад 6 мільярдів гривень. Наразі Львівщина перебуває серед лідерів за підписаними деклараціями з сімейними лікарями.